Площа пожеж у Росії зростає з кожним днем. За розміром її вже можна порівняти зі Словаччиною, друзі. Вогонь нищить ліси, міста і села. Натомість російська влада занижує всі дані, і Путін не планує втручатися. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Всі деталі масштабної катастрофи в Росії просто зараз у цьому випуску. Якщо Москву не спалить Україна, то це зробить природа. Жарти жартами, а пожежі в Росії вже настільки масштабні, що рятувальники не справляються із полум'ям. А тому під загрозою скоро може опинитися і столиця Російської Федерації. Ось найсвіжіші кадри із супутника. Це Свердловська область. До Москви в масштабах Росії це рукою подати. За даними місцевого МНС, у регіоні наразі аж 57 пожеж. Локалізувати вдалося менше половини з них. Рятувальники не можуть нічого вдіяти. На гасіння кинули навіть літаки. І лише за добу ті зробили 98 скидів води об'ємом в 239 тонн. В області вигорають ліси, поля, населені пункти. От, наприклад, намагаються загасити полум'я в Азбесті. Також у Березовському, у Верхній Пишмі, у Ревді та Сухому Лозі. Ось на фото ситуація у місті Реж. Це Свердловська область. Там проживає майже 40 тисяч людей. Як бачимо, населений пункт затягнуло димом, дихати майже неможливо. А от на цьому відео дорога селища Малишева в місто Азбест. Із населенням близько 70 тисяч осіб. Трасу затягнуло димом через пожежі у сусідніх лісах. Видимість обмежена, рухатися такою дорогою вкрай небезпечно. Причому Свердловська область палає далеко не перший день. Площі займань сягають 35 тисяч гектарів, друзі. Найбільш серйозною ситуацію назвали в районі вже згаданого ось цього міста Азбест. Там палає 7 тисяч гектарів лісу. Навіть невеликий дощ не допоміг. От російські ЗМІ також повідомляли про задимленість у селі Будка. Там видимість була менше 10 метрів. Трасу Курган-Єкатеринбург взагалі перекрили. Жителям регіону радили не бувати надто довго на вулиці, а сидіти вдома. Найголовніше, що з лиця землі зникає не лише Свердловська, але й інші області. Наприклад, Омська, Новосибірська, Амурська, Тюменська, Забайкальський, Приморський і Хабарський краї. Палає також уже всім українцям відома Бурятія. ЗМІ з'ясували, що російська влада навмисно занижує реальний масштаб проблем. І ви тільки уявіть, лише цією весною пожежі зафіксували на території площею в 5 мільйонів гектарів. Для розуміння, це дорівнює площі таких країн, як, наприклад, Словаччина чи Данія. Але влада цього просто не визнає. Публічно оголошують дані, що занижені у 8 разів, щоб ви розуміли. Експерти переконані, що з таким підходом подібних катастроф буде все більше. А тепер уявіть собі цю картину. Протипожежний режим у 53 регіонах Російської Федерації. У 8 запровадили режим надзвичайної ситуації. Вогонь знищує цілі поселення, тисячі будівель. А, наприклад, в Курганській області вже загинула 21 особа. І на тлі цього всього, знаєте, що робить Путін? Нічого. Адже його увага прикута до України, друзі. А те, що палає власна хата, його це взагалі не бентежить, взагалі не цікавить. І це не просто слова. Цю тезу підтвердив рупор російського президента Пісков. Лише послухайте, що він заявив. Давайте процитуємо. Безумовно, це добре відома тема, і вона повторюється з року в рік. І тут абсолютно не потрібно якихось додаткових розпоряджень президента. Звичайно, всі правоохоронні органи, всі служби, які мають відношення до протипожежної діяльності, виходять із продовження цієї небезпеки. І, звісно, усіх заходів вони вживають. Але, самі розумієте, з нашою географією це непросте завдання. Кінець цитати. Логіка суто російська. Ми не можемо владнати з проблемами на своїй величезній території, а тому будемо захоплювати сусідні країни. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, поставте, будь ласка, лайк. Не забудьте підписатися на Фабрику новин. Ну і, звичайно, залишити коментар під цим відео. Побачимось.